На акції проти ісламізації у кількох містах Європи в них взяли участь більше 200 тисяч людей. У Дрездені демонстрація відбулася, незважаючи на заклики політиків скасувати марш. Активісти виступили за посилення імміграційних законів. Вони незадоволені тим, що в європейських країнах мешкає багато мусульман. Тим часом канцлер Німеччини закликає до толерантності. Вона пообіцяла взяти участь в іншому мітингу. Сьогодні має відбутися марш за відкриту Німеччину, ініційований лідерами мусульманських громад. Напередодні Меркель заявила, що іслам – це частина Німеччини.